И всем привет! Вы на канале Котик Цветочек. Сегодня я еду на МАЗ-105 до універмаг Говеля. Вулиця Крупський. Наступний припинок – вулиця Юбілейна. Остановка улица Крупская. Вулиця Юбілейна. Наступний припинок – гандльовий центр. Наступний припинок – гандльовий центр. Осторожно, двери зачиняються. Гандльовий центр. Наступний припинок – палац легкої атлетики. Палац легкой атлетики. Палац легкої атлетики. Наступний припинок – вулиця Кожара. Дворец легкой атлетики. Наступний припинок – вулиця Кожара. Осторожно, двери зачиняються. Остановка названа в честь Ильи Павловича Кожера, героя Советского Союза, генерал-майора. Илья Павлович Кожев участвовал в Великой Отечественной войне с июля 1941 года. Один из организаторов и руководителей подполья и партизанского движения. 16 сентября 1943 года одному из 10 командиров партизанских формирований БССР Илье Павловичу Кожеру присвоено воинское звание генерал-майор, а 1 января 1944 года звание Героя Советского Союза. Именем Ильи Павловича Кожера в городе Гомеле назван Говель, Беларусь. Вулиця Кожара. Наступний припинок – університет ім'я Франциска Скорини. Наступний припинок – університет ім'я Франциска Скорини. Осторожно, двери зачиняються. Остановка улица Кожара. Смотрите, первый троллейбус. Улица Оранжерейная, вокзал. МАЗ-303Т. МАЗ-216 навстречу. Наступний припинок – універмаг Говель. Наступний припинок – універмаг Говель. Осторожно, двери зачиняються. МАЗ-206. Смотрите, МАЗ-107.
Універмаг Гоміль. Наступний припинок фабрика 8 марта.